Сьогодні говоримо про дитячі пневмонії, адже нагадаю, що після канікул, а саме декілька тижнів тому, почали фіксувати зріст захворюваності. Тож сьогодні медична директорка Центру дитячої медицини лікарні ОХМАТДИТ розповість нам, яка зараз ситуація. Вітаю вас! Вітаю. Так, впродовж останніх декількох тижнів ми спостерігаємо зростання госпіталізації дітей з пневмоніями в нашу клініку, клінічний центр дитячої медицини лікарня ОХМАТДИТ. І дійсно так виглядає, що таке число зростає кожен день. Якщо ми проаналізуємо попередній період за 2023 рік, то ми бачимо, що зростання кількості пневмоній в середньому десь в 2,5 рази. Також хочу відзначити, що наша лікарня є на сьогоднішній день надкластерною дитячою лікарнею, і окрім первинного звернення до нас з медичною допомогою, до нас скеровують дітей з різних кластерних установ. Це діти, які вже заздалегідь проходили лікування в тих чи інших кластерних лікарнях, однак стан їхнього здоров'я не покращувався або виникали ускладнення, і такі діти теж госпіталізовуються до нас для подальшого лікування, можливо, до обстеження, або якщо ми зараз говоримо в контексті пневмоній, і частка теж зросла, зокрема, якщо порівнювати з попереднім, навіть місяцем, скерувань з кластерних установ, інколи вже до нас скеровуються діти, які мають ускладнення, і вони потребують залучення консультації вузьких спеціалістів, а в нас є змога долучити мультидисциплінарну команду. Тому у нас частка таких дітей зростає. Тобто я так розумію, що кожного дня поступають пацієнти. А чи можливо сказати, скільки це, яка це кількість? Якщо брати в середньому з 10 педіатричних пацієнтів, 8 припадає на сьогоднішній день на пневмонії. А які це пневмонії? Це можна назвати так звані класичні, чи вони трішки інші? Чим спровоковані? На сьогоднішній день ми так маємо більше справу з атиповими пневмоніями. Атипові пневмонії – це так званий медичний термін, який дається нам для пояснення тих уражень легень, які викликаються незвичними збудниками так званих типових, або, як ви називаєте, класичних пневмоній, а типові збудники, зокрема, такі як мікоплазма, хламідії чи легіонела. І особливістю тих пневмоній є в тому, що вони досить складно ідентифікуються звичними методами, адже ці атипові збудники являються внутрішньоклітинними мікроорганізмами, і вони не піддаються ідентифікації звичними методами. Наприклад, коли ми робимо мазок мокротиння чи стандартний бак посів мокроти, ми не можемо ідентифікувати таких збудників. Однак є на сьогоднішній день змога ідентифікації таких збудників, однак це потребують залучення більше коштів, оскільки методи дослідження є дороговартісними, але якщо є змога їх робити, на підставі того ми робимо висновки, що ми маємо справу все ж таки на сьогоднішній день з більшою кількістю атипових пневмоній. А які це симптоми? Чим воно супроводжується? Підступність загалом атипових пневмоній є в досить пізньому зверненні за медичною допомогою. Чому? Тому що відносно неважкий стан дитини на початку захворювання, коли переважають симптоми загальної інтоксикації, незначне таке занепокоєння дитини. Інкубаційний період для цих пневмоній характерний в середньому від 3 до 11 днів. І такі продромальні явища стартує фактично захворювання з таких продромальних явищ, як сухість слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, першіння в горлі, незначний головний біль, покашлювання, і дуже швидко наростає прогресування симптоматики. Фактично стан дитини різко погіршується, наростає лихоманка, можуть бути виражені симптоми інтоксикації, така дитина відчуває нестачу повітря, психомоторне збудження, і лише тоді звертаються за медичною допомогою. І підступність виглядає в тому, що досить часто якраз на такому етапі ми вже реєструємо ускладнення. Адже такі пневмонії можуть мати досить такий несприятливий
прогноз агресивний, будучи, скажімо так, в такому агресивному перебігу, і ускладнюватися як інфекційно-токсичним шоком, можуть ускладнюватися плевритами, можуть ускладнюватися деструкцією, абсцедуванням легеневої тканини, зрештою і сепсисом. І таким чином, особливо ті пацієнти, які до нас скеровуються з кластерних установ, дуже часто потребують консультацій і втручання торакальних хірургів, що є змога зробити в нашій установі. Скажіть, а які це дітки? Яка вікова категорія, чи не важливо? Ні, напевно важливо, оскільки на сьогоднішній день ми простежуємо все ж таки, це вік десь такий в середньому 8-15 років. Це якраз такі типові школярі. Це не є діти дошкільних установ, це школярі, і, напевно, найбільш такі злоякісні по перебігу пневмонії – це діти там 12-15-річного віку. А як щодо лікування? Чи збільшується кількість днів, які пацієнти проводять в лікарнях? Чи лікується, в принципі, так само, як і типові пневмонії? Ну, на сьогоднішній день, враховуючи всі ті випадки і всі ті звернення з пневмоніями до нас, ми можемо сказати, що точно вони вимагають більшого ліжкодня, адже по-різному виглядають. І тому, напевно, якщо говорити про лікування пневмоній, то, напевно, я би хотіла звернутися до всіх батьків діточок, незалежно від віку. Якщо вашої дитини з'явилися симптоми гострого респіраторного захворювання, не зволікайте, не займайтеся самолікуванням, зверніться до лікаря першого контакту, чи педіатра, чи сімейного лікаря, який, оглянувши дитину, поставить діагноз, оцінить стан важкості вашої дитини, призначить лікування і визначить, чи дитина може лікуватися амбулаторно, чи стан дитини такий, що потребує відразу госпіталізації у стаціонари, де вимагають не тільки призначення лікування, але й постійного динамічного спостереження. Адже, знову ж таки, якщо ми говоримо за типові пневмонії, то це ті пневмонії, які не йдуть на стандартному лікуванні, протокольному лікуванні антибіотикотерапії. І ще з одним з підтвердження якраз цих атипових пневмоній є те, що терапія, яка призначається навіть на амбулаторному етапі, ми не бачимо клінічного результату. Це говорить про те, що найчастіше ми маємо справу з атиповими збудниками. Чи можна цю хворобу профілактувати? Чи є можливість така? Стосовно профілактики, то на сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я зазначає, що профілактика пневмоній у дітей є запорукою і тим важливим інструментом у зниженні дитячої летальності у всьому світі. Адже пневмонія, зокрема, загалом дітей перших 5 років життя, є третьою причиною по летальності. Тому так важливо профілактувати пневмонії. І пневмонія – це не є якесь собі таке безпечне захворювання, як значна частина нашого суспільства звикли. Якщо ми говоримо, чи можливо профілактувати, то безумовно, говорячи про неспецифічні заходи профілактики, то на перший погляд вони зовсім прості. Все те, що буде сприяти зміцненню опірності імунної системи дитячого організму. Вкрай важливим є раціональне, збалансоване за всіма нутрієнтами харчування. Якщо ми говоримо за дітей першого року життя, вкрай важливо, щоб діти знаходилися якомога довше на грудному вигодовуванні. Далі достатня рухова активність, прогулянки на свіжому повітрі, адже, на жаль, сучасні діти все менше рухаються. Не лише для дорослих характерна гіподинамія, для сучасного школяра, підлітка. Якщо ще з меншими діточками батьки мають ритуали, виводять їх на прогулянки в парки, то чим старшими діти стають, вони все менше рухаються, вони все більше часу проводять за екранами моніторів, гаджетів своїх, а це теж профілактує. Далі наступне, напевно, важливо уникати переохолоджень, тобто, щоб дитина була одягнута відповідно до температури навколишнього середовища. Не менш важливим і, напевно, одним із таких ключових – це є повноцінний сон, адже сучасні діти не досипають. І знову ж таки, якщо ще з меншими діточками, зокрема,
молодшого дошкільного віку батьки слідкують, то чим старшою стає дитина, от вони пізно засинають, вранці змушені прокидатися, тому що час підніматися в школу, вони достатньо мало сплять, а це теж, скажімо так, негативно позначається на їхній імунній опірності, на цьому захисту проти численної кількості захворювань. Далі не менш важливим є проживання в чистих, комфортних умовах, уникання пасивного тютюнопаління. Ну і зрештою, якщо в сім'ї з'явилися особи, в яких присутні симптоми гострого респіраторного захворювання, так важливо їх ізолювати, зменшити контакт дитини з такими дорослими чи дітьми, з дотриманням індивідуальних засобів захисту, ретельно мити руки. Ну і на перший погляд здавалося б такі прості заходи, це щодо неспецифічної профілактики. На жаль, коли ми говоримо за специфічну профілактику, то на сьогоднішній день ми не маємо єдиної вакцини, яка би профілактувала від всіх збудників, які здатні викликати як типові, так і атипові пневмонії. Однак, все ж таки ми маємо вже на сьогоднішній день, в тому числі в нашій країні, вакцини, які профілактують від пневмокока, від гемофільної палички. Тому ті батьки, які мають бажання, або навпаки, якщо є рекомендація педіатра, сімейного лікаря, то доцільно вакцинувати дитину від наявних збудників, що мінімізує ризики виникнення пневмонії у дітей. Дуже вам дякую за те, що ви проінформували і дали свої рекомендації. Будемо тримати руку на пульсі і слідкувати за подальшою ситуацією. Так, дякую. І, напевно, на завершення хочу сказати, що все ж таки не займайтеся самолікуванням своїх дітей. Навіть на перший погляд такі навіть безобідні симптоми, як нежить, першіння в горлі, незначне покашлювання, незначне підвищення температури тіла, не повинні залишатися поза увагою медичних працівників. Не говорячи за те, що коли в дитини вже виникають виражені інтоксикаційні симптоми, вчасно звертайтеся за медичною допомогою і не займайтеся самолікуванням своїх діточок.